Окупанти вчергове атакували Херсон. Місто обстрілювали з тимчасово окупованого лівобережжя області. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. За словами рятувальників, один з ворожих снарядів влучив у багатоповерхівку. В результаті ворожої атаки двоє людей постраждали. Більше про ситуацію на Херсонщині дізнаємось від Олександра Толоконнікова, речника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаємо вас і дякуємо, що знайшли для нас час. Добрий вечір. Добрий вечір. Пане Олександре, як минула субота? Гучно тут на Херсоні, в Херсоні і на Херсонщині, зокрема, в самому Херсоні, як ви вже зазначили, були обстріли, це було близько 13 години обстріл Дніпровського району. Там одна жінка постраждала, 59 років, отримала поранення скалкової голови, була доправлена до лікарні і в стані середнього ступеню важкості травму отримала. Також 29-річний чоловік постраждав, також був шпиталізований. Вже ближче до вечора, близько 18 години, знову росіяни прили центр вогнем. Також постраждала жінка 61-річна. Це близько 18-15 було. Росіяни обстрілювали близько години Херсон. Чутно було вибухи. Потім також чутно була контрбатарейна боротьба з нашої сторони. Це, на жаль, не всі постраждали. Ще двоє людей постраждали в Береславі. Один чоловік загинув, один поранений важко внаслідок скиду вибухового пристрою з дрону. І в самому Береславі, мабуть, така дуже масована атака сьогодні була саме скидів з дронів. Постійно чутно було вибухи. На щастя, крім цих чоловіків, більше постраждалих немає, але все ж таки світла пам'ять по загиблому чоловіку та співчуття рідним. Крім цього, також у нас був сьогодні зафіксований ракетний удар в одному з населених пунктів Бреславського району. Там, на щастя, без постраждалих є руйнування близько 7 будинків. На щастя, без постраждалих, як вже сказав. Пане Олександре, а наскільки активні росіяни у застосуванні дронами? Ну, там зазвичай ті відео, там, які ширяться, там, ну, наприклад, месенджерами, то дрони застосовуються, там, як правило, на лінії бойового зіткнення. Ну, підкреслю, де активні бойові дії. Тут ми зараз вже чуємо, що росіяни застосовують дрони, я маю на увазі ті, що скидають, вже, ну, просто по мирному населенню? Ну, якщо казати про Береслав, це, можна сказати, лінія зіткнення. Тому що це через річку одразу і росіяни стоять, там Малокаховка. І вони долітають, ці дрони. І вони дуже активно воюють саме в Береславі, воюють з мирним населенням. Майже кожного дня чутно про скиди. І майже кожен тиждень ми маємо жертву таких скидів, загиблих людей саме в Береславі. Нещодавно був чоловік, який рухався на велосипеді, також його, на нього скинуто було вибухівку, він загинув, 70-річний. До цього було жінка з чоловіком, які рухались на автомобілі, чоловік загинув в автомобілі, жінка просто дивом вижила. Тобто постійно Вирослав під атакою дронів. Окрім цього, ще там дуже часто артилерія, міномети і навіть приїжджають танки з того берега і газять прямою наводкою по місту. Ну, а це окрім цього ще й авіабомби керування. Пане Олександре, дня не проходить, щоб ми в ефірі не згадували Херсонську область і Херсон. Це той регіон, куди ворожі ракети, артилерія дістаються щоденно. Скажіть, будь ласка, настрої місцевих, чи виїжджають люди з області і чи ховаються вони в укриття, коли розуміють, що є потенційний ризик для їхнього життя? Почну з укриттів, саме з вуличних укриттів. І укриттів їх встановлено
по місту більше 150 зараз вже. І саме ці укриття більш підходять для таких атак, для таких видів атак, як цих миттєвих артилерійських, мінометних РЗСВ, те, що пролітає там за 3-5-7 секунд з лівого берега. І саме в ці укриття найкраще, ну, найшвидше можна сховатися. І Херсон, як вже зазначали, Херсон зараз це місто-лідер по кількості таких укриттів, звичайно, якою він постійно обстрілюється, і люди, звичайно, їми користуються, тому що це вони на зупинках встановлюються біля супермаркетів, біля ринків, такі укриття є. Наче на кожному кінці там тих же самих ринків люди не знають, де вони встановлені. І люди ховаються дійсно, але є люди, які просто йдуть в інший бік, коли чують там вибух, розвертаються і йдуть в інший бік. Люди в більшості вже звикли, як ми, до вибухів. Звичайно, спочатку одразу видно людей, які тільки приїхали в Херсон, які лякаються цього, але більшість вже дивиться на це як, ну, як на буденність. Щодо людей, які виїжджають, то продовжується безкоштовна евакуація надавати цю послугу ми разом з Міністерством тимчасово окупованих територій. Але люди зараз поки що не активно користуються. Вже хто, всі, хто хотів, виїхали, більшості зараз вже залишились ті, хто будуть, як кажуть, до кінця. Але ми також продовжуємо евакуацію обов'язкової дітей. Уже 653 дитини з родинами евакуйовано з небезпечних населених пунктів, це і Бориславський район, Херсонський район, це узбережжя. І продовжуємо роботу, щоб вже повністю закрити це питання. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що долучаєтесь, за те, що стоїте в такий непростий період, маєте сили залишатися там, де ви є, і коментувати ту непросту ситуацію, в якій опинилися. Нагадуємо глядачам, це був Олександр Толоконніков, речник Херсонської обласної військової адміністрації.